Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Продовжую ділитися з вами своїми враженнями від ароматів. Нещодавно я гуляла з Вікторією по парфюмерним магазинам, і вона відвела мене до стенду Dior, там, де представлена бутікова лінійка. Було дуже цікаво послухати аромати. Дуже все гарно оформлено, дуже такі фірмові класні блотери. Так само ми були в корнері Шанель, я також пробувала аромати бутікової лінійки від Шанель. І якщо порівняти, то ви знаєте, мені бутікова лінійка Dior сподобалась більше, ніж бутікова лінійка Шанель. Я постараюся зробити огляд так само на бутікову лінійку Шанель, не обіцяю. Але постараюся, в мене є блотери, я їх нюхала, якісь враження про них в мене є, але ну, я не впевнена, що відео буде. А от на рахунок Діора хотілося б сказати декілька слів. В мене тут 7 ароматів, з якими я познайомилась, і поділюся з вами своїми враженнями. Отже, перший аромат називається Rouge Trafalgar. Подивіться, які блотери. Вже все підписано, все гарненько стоїть біля кожного флакончика. Дуже приємно, коли такі блотери. Це такий гарний фруктовий аромат. Знаєте, тут відчувається смородина, відчувається смородиновий листочок. Якісь цитруси такі абстрактні. Загалом приємний, навіть дуже приємний. Ягідний аромат. Я обожнюю ягідні парфуми, особливо коли ягоди там насичені, такі чорні переважають, типу смородина, там черниця, от таке. Люблю. Цей аромат зараз вже трошки вивітрився, звичайно, блотер, але в магазині, коли я його вдихала, він був дуже насичений, дуже гарний. Красивий ягідний парфум. Наступний аромат називається Сакура. І ви знаєте, він дійсно, напевно, пахне сакурою. Мені важко зараз якось згадати чи ідентифікувати, а як пахне сакура. Звичайно, я бачила сакуру, нюхала її, але я не пам'ятаю, як вона пахне. Ну, напевно, як ось ця сакура від Dior. Надзвичайно приємний, надзвичайно. Такий весняний, знаєте, юний, свіжий, такий сповнений життя, сповнений оптимізму, це цвітіння, вся краса. Я думаю, всі знаєте, як гарно цвіте сакура. І тут в Дюссельдорфі просто дуже багато ось цих таких японських вишень, чи як, я не знаю, що це за дерева, ну схожі дуже на наші вишні, але то не наші вишні, ну напевно японські, вони надзвичайно гарні, тому я думаю, що цей запах клас, дуже весняно, квітково, красиво, оптимістично, дуже сподобалась мені ця сакура від Dior. І, до речі, блотер досить активно пахне. Вже декілька днів минуло з тої пори, як я його тестувала. Наступний аромат називається Santal Noir. Трішечки солонуватий сандал зі спеціями або з якимись смолами навіть. Здається, от, що тут є якась шкіра, якесь щось підкопчене трошки, димність невеличка. Ну, це не просто сандал для мене. Однозначно тут якісь спеції, однозначно тут щось димно-купчене. Можливо, це така підшмалена трошечки шкіра, або навіть замша. Ну, замша ні, замша вона завжди така, ну, я відчуваю, принаймні, така вона трошечки шершава. Смольний, димний сандал. Гарний, дуже насичений, дуже яскравий. Красивий. Ніби як ще якась, знаєте, як краплиночка, щось якось удового дерева, ще, можливо, от щось таке. Наступний аромат, з яким я познайомилась, називається Toba Color. Ой, це такий красивий, солодко-медовий табак. Не просто табак. Зазвичай, от в люксі,
Табак він може віддавати, часто віддає, точніше, навіть не в люксі, а в ніші такі, типу Мансера чи там Френбуклє. От там табак може такою вишневою кісточкою віддавати. От є такий натяк на вишню. Тут цього немає. Тут такий медовий табак, який потонув в меду. Аби знову ж таки димний, смольний, дуже такий глибокий. Мені здається, цей аромат може дуже легко придушити, тому що він, дуже насичений, дуже дифузний. Блотер просто волає до цієї пори, супер, супер яскраво звучить. Красивий аромат. Я бачила ці бутильки у Діора, вони просто величезні. Я думаю, цього аромата там 20 мілілітрів, це хватить, з головою, настільки він насичений. Наступний аромат, з яким познайомилась, називається Ваніла Діорама. Звичайно, про ваніль, але ваніль незвичайно. І ми з Вікторією так само це обговорювали про те, що ваніль в люксі і ваніль в ніші або там в бутіковій тій самій лінійці, вона не така, як, тобто ці ванілі, вони різняться між собою. Мені завжди ваніль в такому більш дорожчому сегменті, вона мені перекликається з якимись смолами, ніби от смольна така ваніль, знаєте, от якась бальзамна ваніль. Вона не кондитерська ні в якому разі, але от такі от смольне, щось таке тягуче в ній є. Тут все приправлено кардамоном. До речі, в піраміді я побачила кардамон і побачила ром, що я не впізнала. Я не впізнала тут ром, я його тут взагалі не відчула. Для мене він просто смольно, ванільно, солодкий. Трошечки схожий на попередній, чуть-чуть. Ось з цими, напевно, смолами. Наступний аромат називається La Colle Noire. І це троянда. Юна, свіжа, весняна, ніби якийсь ягідний відтінок є, мускус. Така поливашка на весну. Знаєте, це така витончена троянда, я би сказала. Такий вивірений аромат юної, витонченої троянди для якоїсь юної особи, спеціально от на пору, коли цвітуть троянди. В Дюссельдорфі в кінці травня вони гарно зацвіли, деякі кущові такі троянди. От якийсь такий аромат для юної особи, як для мене, але такий витончений, знаєте, нелегковажний. Гарна троянда. І останній аромат, який я протестувала від Dior бутікової лінійки, називається Gris. Gris Dior. Це пачулі. Троянда. В піраміді дубовий мох, я його не впізнала. Такий стильний. Знову ж таки, витончений. Я би сказала, дорогий парфум. Трошечки деревини. Такий він дуже зібраний, цей аромат. Можливо, навіть офісний варіант такий. Красивий. От красивий аромат, аромат дорогий. Блотер не так сильно пахне, як той же Тобаколор або Ваніла Діорама, або та сама Сакура. Троянда так відчувається гарно і такий ніби як натяком дубовий мох. Гарний, дорогий, витончений, такий трошечки строгий, напевно. Все. Сім ароматів бутікової лінійки Dior. Постаралася вам дуже швидко поділитися своїм враженням про ці аромати. Якщо знайомі, пишіть, як вам вони. Дякую за перегляд і бажаю вам всього самого найкращого. Пока!